Завен Кишоян живе в Україні вже понад 40 років. Розповідає, частину його предків 1915 року вбили турки. Але деяким родичам вдалося врятуватися, і вони виїхали за кордон. Жили в Ливані, там тоді французи допомагали, там Ливани, Бейруці прожили, а після війни, в 46-му році, армяни повернулися в Совєтську армію. Ну, в Західній Україні, це вже, коли я інститут закінчив, працював по газопроводам і строїли, так і залишився в Україні. У Кам'янці-Подільському вірмени Західної України збираються не випадково. Саме тут знаходиться одне з найстаріших вірменських поселень. Колись за кількістю мешканців воно було другим після Львівського. Вшанування пам'яті жертв геноциду традиційно починається біля вірменської криниці, що у центрі міста над Смотричем. Звідси процесія рушає до руїн вірменського костелу. Від самої церковної споруди, збудованої у 16 столітті, сьогодні залишилася лише дзвіниця. Більша частина костелу була зруйнована за часів радянської влади. У майбутньому його планують реставрувати. Поки що ж молебень за невинно убієнними проходить на першому поверсі дзвіниці. Захід завершується невеличким концертом. Минулого тижня вірменська церква канонізувала всіх жертв геноциду 1915 року, який, за оцінками деяких дослідників, тривав набагато більше. Тому тепер, 24 квітня, це не тільки день пам'яті загиблих. І свято канонізованих, і пам'ять жертв, тому що ну, пам'ять не сотреш, і 1,5 мільйона жертв, ну, без пам'яті навряд ли, які б вони не були канонізовані, як би вони вже, як би вчора їх канонізували в Армении, і вони входять уже в состав, ну, в число святих, но все равно это количество людей, это жертва, это геноцид, это страшно, і пам'ять все-таки присутствует. Присутні впевнені. Такі, нехай і сумні сторінки історії, треба пам'ятати. Насамперед для того, щоб не допустити їхнього повторення. Щоб жити завтра справедливо, щоб наш строй будущее справедливе, надо все-таки дать правильную, справедливую оценку нашего прошлого. По всему миру уже многие признали геноцид и хотят, чтобы признали геноцид, потому что нельзя так оставить. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.